кожні 30 хвилин в Україні пацієнт з інсультом, якого можна було б врятувати, помирає. Або ж до віку залишається інвалідом. Лише тому, що допомога надана невчасно. Або хворого привезли до лікарні, де для його порятунку немає ні умов, ні спеціалістів, ні відповідного обладнання. Сумська центральна клінічна лікарня ввійшла до переліку клінік, де створені найкращі умови саме для лікування інсультів. Міський судинний центр, який розташований на базі центральної міської клінічної лікарні, і в своєму роді є дещо таким особливим. Чому особливим? Тому що він єдиний в Сумській області такий центр, де працюють мультидисциплінарні бригади, де втілено і впроваджено новітні методи і технології лікування інсульту, де створені всі умови для перебування хворих. Така допомога надається практично тільки в нашому лікувальному закладі в області. Це лікування хворих методом тромболізісу. Ми довго до цього йшли, почали працювати над втіленням цієї програми і цих наших таких задумів з 2014 року. Ми потрапили в співпрацю з такою всесвітньою організацією Angels, яка надає допомогу в організації лікувального процесу хворим з інсультами. Ми на сьогоднішній день по проведенню тромболізісів займаємо 5-те місце в Україні. Вважаємо великим здобутком те, що багато хворих, основна маса хворих, після проведення такого лікування йдуть додому і ведуть абсолютно повноцінний спосіб життя і повертаються до праці. Статус центру цереброваскулярної та серцево-судинної патології неврологічне відділення центральної міської лікарні має з березня 2019-го. Тут навчились розріджувати згусток крові, який закупорює судини і перешкоджає нормальному кровотоку та часто спричиняє розрив судин і крововилив у тканини мозку. Головне, аби хворого привезли сюди у перші й безцінні 4 години терапевтичного вікна. Цереброваскулярні та судинні патології є в певному сенсі катастрофою в судинах, і відповідно Суми не є виключенням. Як по всій Україні, ситуація полягає в тому, що це є одна з основних причин смертності. Для нас було пріоритетом, аби в цьому напрямку зробити належні умови для протидії цьому. У березні цього року завдяки команді міського голови, відділу охорони здоров'я, директору центральної міської лікарні було створено відповідний центр, який забезпечений усім сучасним необхідним обладнанням, медичним інструментарієм, надає повний спектр медичної допомоги задля протидії даним патологіям. Можу звернутися до реєстратури центральної клінічної міської лікарні або до сімейного лікаря задля отримання ургентної або планової медичної допомоги в даному центрі, а також у випадку екстреної ситуації, звернувшись на гарячу лінію, зателефонувавши в центр швидкої медичної допомоги і бути доставленим до даного центру, де отримати подальшу медичну допомогу. Медики говорять, кількість інсультів, які реєструються в наших лікувальних закладах, зростає щорічно на 5-10%. І саме серед громадян працездатного віку. Тому важлива якість лікування, яке б повертало людину до повноцінного життя. На це й скеровують кошти з міського бюджету. Щорічно в Україні понад 140 тисяч населення хворіє на серцево-судинні захворювання. В цьому році вже зареєстровано 750 випадків захворюваності на інсульт. І, звісно, те, що ми приділяємо таку значну увагу цій патології, дає можливість людям повернутися до нормального життя. Ми плануємо на наступний рік в міську програму включити забезпечення даного відділення препаратами для проведення тромболізісу. І сподіваємося, що це дасть змогу врятувати ще більше людських життів. Виділені кошти з міського бюджету, так. І цілодобово ми маємо змогу обстежити хворого, який потрапляє в лікувальний заклад на КД, для того, щоб в рамках терапевтичного вікна він мог отримати цю медичну допомогу. Ми співпрацюємо з
станція екстреної медичної допомоги, яка направляє хворих. Вони знають про існування нашого центру і відпрацьований маршрут пацієнта для того, щоб вони його привозили саме в терапевтичне вікно. В заклад на сьогоднішній день немає комп'ютерного томографа, але укладений договір з приватною клінікою, яка працює на території лікувального закладу для забезпечення, в тому числі, ургентних обстежень. З початку цього року лікарі неврологічного відділення Центральної міської лікарні виконали вже 23 успішних для пацієнтів процедур тромболізису. Нині це найсучасніший метод лікування інсультних хворих на всій території Сумщини. Тромболізис – це введення препарата Актеліза в кровоносне русло людини, який може розчинити тромб. Препарат не має аналогів в світі, він є єдиний в своєму роді. Він коштує 13 200 гривень за один флакон. Розраховується на масу тіла людини – 0,9 мг на кілограм. Оскільки люди у нас 50, 70, 80 кг, то потрібно два флакони. Тобто процедура тромболізису коштує 26 400 гривнів. 23 успішних тромболізиси, тобто люди після цієї процедури без неврологічного дефіциту покидають наше відділення. Пацієнт купляє тільки сам препарат Актеліза. Вся процедура – це безкоштовна. За рахунок взаємодії і виділення коштів міської ради на комп'ютерний томограф, надалі займається хворим після проведення тромболізису мультидисциплінарна бригада, яка включає в себе медичний персонал, лікаря-невролога при потребі нейрохірурга, середній молодший медичний персонал, також лікаря-реабілітолога, логопеда, психотерапевта. Мова про хірургічне лікування інсультів, адже в медичній практиці є хворі, яким процедуру тромболізису з багатьох причин виконати неможливо. В центральній міській лікарні вже у листопаді запрацює нейрохірургічне відділення, якого досі в лікарні не було. Це також необхідна вимога для повноцінної роботи центру лікування інсультів. У нас працює мультидисциплінарна бригада. Це вимоги Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я України. Що таке мультидисциплінарна бригада? Це коли медичну допомогу інсультним хворим надають не тільки лікарі-неврологи. В бригаду входить лікар-анестезіолог, лікар-невролог, лабораторний працівник, це лікар-лаборант, і лікар-нейрохірург. На сьогоднішній день у нас в лікарні працює 3 лікаря-нейрохірурга і відкрито 10 ліжок в складі ортопедичного відділення. Рентгенологи входять і інші лікарі при необхідності. І бригадним методом таким ми рятуємо життя. Ми відкриваємо нейрохірургічне відділення на базі лікувального нашого закладу, повноцінне, де також буде надаватися медична допомога інсультним хворим. Якщо при обстеженні на томографу ми маємо ознаки внутрішньомозкового крововиливу, тобто це розрив судини або масивний тромбоз судини холестериновими бляшками, то далі вступають в діло лікарі-нейрохірурги, які виконують хірургічне втручання з приводу видалення гематоми або видалення даних тромбів. Також у нас був впроваджений інсультний телефон, куди телефонує швидка допомога всіх кандидатів на проведення тромболізису. Тобто є гнучка взаємодія. 24/7 даний телефон працює, він завжди знаходиться у чергового лікаря даного відділення. Швидка допомога телефонує, що є кандидат, і доставляє його в найкоротший термін до нашого відділення. Наприкінці минулого року для Центральної міської лікарні закуплений сучасний ангіограф. І це дало лікарям широку можливість для діагностики стану судин шиї та головного мозку пацієнта, аби проводити складні операції саме у Сумах. Це емболізація аневризм судин головного мозку мікроспіралями, видалення артеріовенозних мальформацій завдяки клевим композитам, стентування сонних артерій, стентування артерії судин головного мозку,
Тобто те, що направлено на профілактику інсульту та лікування інсульту. Проводяться також операції з видалення внутрішньомозкових гематом. Операційний блок забезпечений всім необхідним для того, щоб проводити операції як ендовоскулярні, так і відкриті операції при інсультах головного мозку. Лікарі наголошують, тісно взаємодіють з бригадами швидкої допомоги, які завчасно інформують медиків, що до відділення везуть пацієнта з інсультом. Але важливо навчити й простих людей розпізнавати інсультні стани за шкалою симптомів, які прямо вказують на ознаки інсульту. Це порушення зору, якщо людина втратила зір справа чи зліва від себе, тобто бачить чорні плями. Якщо є асиметрія лиця з правої чи з лівої сторони, порушення мови, як кажуть в народі, заплітається язик або людина не розуміє зверненої до неї мови, заніміння правих чи лівих кінцівок, слабкість в цих кінцівках або порушення координації рухів. Людина не може йти, завалюється на правий чи лівий бік або падає вперед. Це є симптомами інсульту. Не потрібно зволікати, потрібно викликати швидку допомогу. Тільки висококваліфіковані спеціалісти зможуть врятувати людину. А доки швидка їде, тримає? Доки їде швидка, не потрібно хворому там ні на шатир давати, ніякі масажі робити. Потрібно його положити на горизонтальну поверхню при можливості, якщо є дома тонометр, то виміряти артеріальний тиск. Ніякі препарати, карвалоли, каптопреси давати не потрібно. Ніякі ін'єкції самостійно робити не потрібно. Позбувати шкідливих звичок та неухильно дотримуватись рекомендацій лікарів, якщо проблеми із судинами вже є. Такі головні поради медиків. Щоб не допустити інсульту, потрібно перше – це контроль артеріального тиску, контроль аналізів крові, це холестерин, ППТІ, тобто слідкувати за холестерином, слідкувати за згортальною системою крові. Паління, алкоголь, вживання жирної їжі, гіподинамія може призводити до утворення холестеринових бляшок, що є причиною розвитку ішемічного інсульту. Також потрібно проходити профогляди. Профогляди – це не тільки онкопрофогляди, а профогляди, які включають в себе огляд терапевта. Це зняття кардіограми на виявлення порушення ритму серця. В першу чергу це вимірювання тиску. Якщо є якісь симптоми головного болю чи довготривалого головокружіння, потрібно звернутися до лікаря. Якщо лікар призначає комусь гіпотензивні препарати або препарати для розрідження крові від холестерину, незважаючи на вік пацієнта, їх потрібно приймати регулярно і контролювати своє здоров'я, свої показники у свого сімейного лікаря. Доплерографія судин шиї – це неінвазивний метод, який включає в себе УЗІ судин, визначення стінки еластичності даної судини, визначення холестеринових бляшок, є вони в судинах, нема судин. Якщо є ураження судин шиї – це перший дзвіночок до того, що потрібно йти до лікаря. Ми не відмовляємо в медичній допомозі жодній людині, говорять центральні міські лікарні. Та водночас розповідають прикрі факти, коли самі родичі хворого позбавляють його права на життя. Бо, на жаль, говорять медики, створивши базу для лікування, вони не мають коштів на закупівлю вартісного препарату. Проведення саме тромболізису, воно варте того. У нас є випадки, коли родичі придбали препарат актілізи для 90-річної бабусі. Вона благополучно поїхала додому від нас не інвалідом, а, скажімо так, відносно здоровою людиною для свого віку. Недавно придбали родичі для дідуся 84 роки такий препарат. І він теж в здравій повернувся додому. Тобто, треба, ясно, що ми б хотіли, щоб ці всі витрати покласти на державу, але можливості немає. Тому ми просто пояснюємо, це залежить від людей.
І є випадки, коли відмовляються від, наприклад, оперативного лікування. У нас був такий випадок нещодавно, коли працездатного віку людина потрапила в лікувальний заклад. Провести тромболізис неможливо було, бо там були протипокази, але пропонували оперативне втручання, яке дало би шанс на врятування життя. І родичі відмовилися, і людина померла, а шанс був. Метод тромболізису, він досить складний, і ми до тих показників, до того п'ятого місця в Україні йшли 5 років. Це навчання лікарів і неодноразове, це взаємодія з швидкою допомогою, це працювання літератури, це вивчення досвіду передових клінік Європи. Тому просто так взяв і провів це лікування – це неможливо. Треба мати досвід, навички, знання і певний рівень. Крім того, чому виникло питання про відкриття нейрохірургії? Ви знаєте, що раніше нейрохірургічну допомогу такого високого рівня можна було отримати тільки в спеціалізованому закладі. Це в основному направлялися хворі такі в інститут нейрохірургії, їхали або в Київ, або в Харків. На сьогоднішній день у нас лікарі-нейрохірурги мають достатню кваліфікацію і досвід роботи для того, щоб цю допомогу надавати в нашому лікувальному закладі. І якщо втілюється якась нова методика, відкривається нове відділення, запроваджуються якісь методи лікування нові, то тільки після того, коли ми досконально вивчимо це і підготовимо фахівців. Тому дуже хотілося б, щоб все-таки побільше людей зверталося до нас. Ми на сьогоднішній день здатні надати висококваліфіковану допомогу.